мали ці горобці повилітали вже з гнізда. З гнізд. Думаю, що з гнізд, тому що їх тут повно було. Такі маленькі, жовторотика, тільки що бачила десь тут. А вон він, я бачу. Вон. Такі маленькі. Не бійся. Хороші такі. Ця гілочка заважає. Ой. Тут їх стільки було, що караву просто. Хорошенький такий. Горобчик. Ось так. І черешенька в цьому році має бути врожай. Все, пока.